В 2019 році відбулася презентація айфонів 11 серії. Найочікуванішим смартфоном того вечора був iPhone 11 Pro Max це шикарний, сучасний телефон з повним набором функції, які потрібні для повноцінного користування телефону. В iPhone 11 Pro Max вбудований новий надпотужний процесор A13 Bionic, який керує цими всіма функціями. Оновлена камера також стала фотографувати краще і якісніше, бо їх тепер трьох штуки і фотографують вони як професійний фотоапарат. Wi-Fi став працювати краще, тепер інтернет буде ще швидшим і допоможе вам бути онлайн завжди.